ТЕФІ – це крок у вимір технологій, естетики, функціональності та інновацій. Ми – клініка цифрової стоматології, що відчиняє для вас двері у світ майбутнього. ТЕФІ – це міст між технологіями та людством. Використовуючи новітні досягнення сучасної стоматології, ми доводимо, що медицина в Україні виходить на безпрецедентний рівень і стає ближчою. ТЕФІ – це майбутнє, до якого можна доторкнутися. Завдяки надсучасному технічному оснащенню клініки ми пропонуємо своїм пацієнтам унікальний досвід лікування. ТЕФІ – це довіра. Більше немає необхідності долати тисячі кілометрів, аби отримати професійну допомогу. Кожне рішення, кожен план лікування – результат роботи висококваліфікованої команди, мета якої – бездоганний результат. ТЕФІ – це мистецтво. Розглядаючи організм як цілісну систему, в якій все взаємопов'язане та збалансоване, за допомогою технологій майбутнього ми привносимо гармонію, покращуємо якість життя та розкриваємо потенціал здорового організму вже сьогодні. ТЕФІ – це повний спектр стоматологічних послуг і комплексний підхід до поставлених задач. Від естетичної анті-ейдж стоматології та дитячого лікування до хірургії та вирішення проблем сну. Ми знаємо, що бути здоровим означає бути вільним. Можете бути певні, ми відповідаємо за кожний крок. ТЕФІ – це інновації не тільки в медичному обладнанні, а й прогресивний підхід до сервісу та комунікації. Ми створили унікальний культурний простір і раді ділитися можливостями сучасної медицини. Ласкаво просимо у наш світ комфорту, задоволення та естетики. ТЕФІ – майбутнє сьогодні.